случилось. Тихо, держайтесь. Не, Наталка, ну что ж ты из зимы? Уважайте, он хотел отлечить, такой в этой траве не может. Бичи, це вони твої нори. Тут є якась норка. Ще видає, що вони там сиділи в тим. Не затикай дюри. Ну там ж не воно суть. Ерік вапі? Ерік, ну. Ерік за софта. Он зараз відлечить. Камінь не хуч на траві. Не можу летіти. То є смолоди, він ще допіру хіба уродів. Може. Чихотка, чихотка. Ну так, козыч. Камыш не вкусно пашкать. А? Он не выходил за жень, видите? Хіба тут зимі вийшов, як так вижити? Заткнулись камінь. Ха-ха-ха, Наталінка у нас. Зараз ми нас любимо. А ми не заткнулись? А по це? Зараз! Полечав. Він теж зараз потім полечить, це? Та так, доткни його, папа. Ні, дотикай, просто дотикаєш. Камінь, не псуй мені ще. Чекай, камінь. Так? Камінь, зайди з лапчками від тебе. Тут! Тут ще! Тут ма! Там ще? Ну, тут! Ну, видиш? Ти ж з тебе, а не сам вилажив. Тут він теж пробує вийти. Хрещ. Ти пробує вийти? Він хрещ? Так. Правдоподобно. Але комарів теж тут не бракує. Слухайте, йдемо додому. Чому? От на наступне виходжі. Пішла так, це ваш. Але швидко. Полечав.